У Ірину. І в мене був артроз, слава Богу, немає його. І це все, отак, газетки стараюся роздавати. Ірина вводить кого тільки можливо, тому що вона не то, що вона свідчення бере по мені, так як мені стало легше. І вона розказує про те, що це дійсно допомагає. Ходіть, лікуйтеся, будьте здорові. І я від імені Іри дякую. Ви знаєте, золота донька у цієї матері, вона, ну, те, що вона любить свою матір, сім'ю, і вони дбають про своє здоров'я, цінять, це є добрий і великий плюс. Але крім того, вони люблять чужих людей і приводять цих людей не тільки в салон, знаєте, щоб вони отримали процедуру. Ці люди роблять великі покупки в салоні, підтримуючи салон. І завдяки цьому, знаєте, ті, які не мають фінансової можливості, можуть приходити в салон, отримувати безкоштовні процедури. Тому її донька Ірина Михайлівна, яка є педагогом школи, якої 22-ї школи, ми нагороджуємо її ожерельям із колоном з позолотою. Але оскільки вона сьогодні в школі, то мамі дозволяється передати подарунок, тому я його не розпакувала. Бо доньці я була б наділа на шию, а мамі передаю в упаковці.